Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру з варів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на Кечер і Діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду.